Я не знаю, у вас есть какой вопрос? Спочатку вам надається право надати усні показання ваші без питань, яким чином ви потрапили взагалі на ту територію, чому ви вирішили так зробити, в чому приймали участь. Например, все позже Галатар, всем пригунтас, кому шибов акела территорию, оке. Я хотел бы уповить, где Юнской сид справа ажута по поводу киражижал по Украине. Он отримав по видео повідомлення своих знакомых про то, что народу Украины потрібна допомога. И какие мать? Ну все. И он фон 14 декабря 2014. Це було і він прибув 14 вересня 2014. Що я далі? Кимас. Bom, depois de algum tempo lá, um pouco, quase um ano, eu comecei a ver que cometi um grande erro. Десь через рік він зрозумів, що зробив велику помилку. І вирішив сайти і ретурнував на паїс. І вирішив виїхати звідти і повернутися до України. До своєї країни. А протягом цього року що ви робили? Яке фазіє дуранче Келану? Клану Костібра. Eu fui com o profissional de acordo com o campeonato de fora. Він підтвердив те, що сказав прокурор. Він робив те, що вже зачитав прокурор. Так, конкретніше, що робив. У сентябрі вчили на унідаді в Москву-Бой, в Олчевську. У вересні він прибув до Олчевську, до батальйону здобув. Lá a vossa última função foi. Seu defensor disse que você pode. Pode agora negar e responder. Tem direito. Vou só responder rapidamente, então. Não quero desrespeitar a coisa. Bom, brevemente. Então, Alchevski, com o Gugoi, um mês. Depois eu servi no batalhão de casacos em Stachanu. Один місяць він був в Алчевській батальйоні мозгового, потім приїхав до казацького підрозділу до Стахана. Fui transferido para Donetsk em março, fevereiro ou março de 2015. Чекайте, будь ласка, 15 хвилин технічна перерва.